Кінець весни і дуже скоро початок літа, а це сезон полуниці. Полуницю я полюбляю куштувати з карамеллю. Для того, щоб приготувати карамель, необхідно взяти 100 грамів цукру і на повільному вогні у сотейнику розтопити цей цукор до коричневого кольору та запаху карамелі. Дуже важливо не перегріти карамель, тому що вона буде з гірчинкою. Коли розігріється цукор та розтане і буде коричневого кольору, необхідно додати вершки 30% жирності та швидко розмішати до консистенції однорідної маси красивої коричневої карамелі. І ми ставимо цю карамель, щоб вона остила. Коли карамель вже готова до вживання, ми наливаємо в нашу чарку карамель і зверху викладуємо помиту полуницю без хвостиків. І для гарного блюда додаємо шарик морозива. Полуниця у шоколаді. Для приготування полуниці у шоколаді необхідно взяти шоколад. Але тут є дуже цікава техніка приготування, темперування шоколаду. Для того, щоб шоколад на полуниці був дуже зблиском, красивий та не м'який і не відламлювався, треба його темперувати. Процедура ця не дуже складна. Її можна зробити за допомогою мікрохвильової пічки. Що нам потрібно? Нам потрібно розкрошити шоколад та 15-20% від цієї маси залишити не в мікроволновці. В мікроволновій пічці розтопити шоколад до однорідної маси та додати залишок шоколаду 15-20% і швидко змішати до однорідної маси. Коли ми змішаємо, шоколад повинен бути температурою приблизно 29-30 градусів. І це дозволить нам вже з ним працювати. Щоб перевірити, чи готов шоколад, треба взяти ніж або пергамент і краплю шоколаду положити на кінчик ножа і якщо він через хвилинку застигне і буде мати блиск, то він готовий до працювання. І коли у нас такий шоколад є, ми беремо за хвостик полуничку і вмакаємо в шоколад. Викладаємо на пергаментний папір і 2-3 хвилини при кімнатній температурі або у холодильнику цей шоколад повинен застигнути. Тоді ми будемо мати таку гарну цукерку з полуничкою усередині. Я рекомендую вживати полуницю таким нестандартним способом з цукром, м'ятою та бальзамічним оцтом. Для того, щоб приготувати таку полуницю, вам необхідно помити її, відділити від хвостиків. Якщо ви бажаєте, можна велику полуницю розрізати навпіл, маленьку залишити цілком. Додати коричневий цукор, бальзамічний оцет і подрібнену м'яту. Змішати, дати постояти декілька хвилин, щоб полуничка дала свій сік і цей сік змішався з бальзамічним оцтом та цукром. І це буде дуже смачно. Також ми цю полуницю можемо поєднувати з сиром. Різноманітні сири дуже поєднуються з полуницею. І один з моїх найцікавіших та улюблених рецептів – це сир брі, запечений з полуницею та бальзамічним оцтом. Я беру шайбу сира брі і ставлю запікатися при температурі 200 градусів приблизно 10-15 хвилин. До такого стану, щоб зверху він був з маленькою скоринкою, а коли його розрізати, витікав жидкий розплавлений сир, тягучий. І зверху викладуємо
нашу полуничку з бальзамічним оцтом, цукром та м'ятою. Один з найцікавіших і найпростих рецептів – це полуничне морозиво. Влітку це дуже смачно. І такий маленький лайфхак, як зробити так, щоб все літо у вас було вдома домашнє полуничне морозиво. Для того, щоб це зробити, вам необхідно заморозити полуницю. Це в сезон це дуже вигідно та просто купити полуницю і заморозити з хвостиками, для того, щоб вона не віддавала свій сік. Але це підходить для приготування компотів та напоїв. Якщо ви бажаєте робити морозиво, то тоді хвостики треба відірвати. Заморозити цю полуницю і коли ви готові робити полуничне морозиво, ви достаєте з морозильної камери полуницю, додаєте цукор для сладкості. Важливо розуміти, що морозиво та холодні страви, вони мають смак нижчий, ніж теплі страви. Тому, якщо ви полюбляєте дуже солодке морозиво, вам необхідно додавати цукру більше, ніж у рецепті. Отже, якщо ви додаєте до замороженої полуниці цукор, заливаєте вершками і взбиваєте блендером до однорідної маси, у вас виходить дуже смачний смузі. Це такий напій, який вже можна куштувати за допомогою трубочки. Але наша ціль – це морозиво. Коли ви зробили таку масу, вам необхідно залишити її в морозильній камері на декілька годин. Після цього ви вже можете куштувати смачне, домашнє і сезонне літнє полуничне морозиво. І якщо ви полюбляєте дуже м'яке морозиво, рекомендую кожну годину в заморожуванні перемішувати. Тоді воно буде консистенцією дуже ніжною та м'якою. І ви можете вже насолоджуватись домашнім морозивом.